Предложений много. Допустим, в той же Германии освещено, у нас едешь по трассе, полностью темнота, проезжаешь, я даже не говорю о селах. О селах не говорю, вроде бы отключен свет, полностью не освещены дороги. В городах его нету. В городах просто столбы не освещаются. Это все хочется сделать. Там вот в той же Германии солнечные батареи стоят на переходах. Они за день от солнца набирают, и пешеходный переход полностью ночью освещается. Но это предложение, а как оно на самом деле будет у нас внедрено? Нужно ставить новых полицейских, во-первых, уже правительство как бы вводит, это хорошо. Но в первую очередь люди должны сами какие-то подавать идеи, может быть, в социальных сетях, может быть, где-то в прессе, может быть, где-то еще. Но заботиться в первую очередь сами о себе, потому что если мы сами не позаботимся, то о нас никто не позаботится. Нужно какие-то вводить социальные проекты, может быть, даже предлагать людям какое-то вознаграждение, но чтобы они разрабатывали это и внедряли всем обществу. Нужно долучати, скажем, на українській мові до цієї справи інвесторів, яким буде вигідно, і вони теж будуть отримувати свою долю прибулі, як би відсюди. Ну, повинно бути государство заінтересоване, і люди, в тому числі, 50 на 50, я вважаю так. Тобто, повинні бути знаки, як в європейських странах, зробити общу таку класифікацію знаків, не так, як віддільно в Україні і в інших странах, а так, общу, щоб приїжджі водителі так же само розуміли наші знаки, і ми, як ми, розуміємо їхні знаки. То есть, щоб класифікація була обща. Моя думка як молодої людини, саме основне, то не вистачає в нас дорожньої розмітки. Я дуже замітив багато в Києві, що є багато недостатків в дорожній розмітці. Тобто, пішохідні переходи не начерчені багато. Друге, роздільні смуги теж є проблема з роздільними смугами. А в основному поновляти дороги треба повністю, як говориться, навіть по Україні треба. Доріг завжди не вистачає. Де-не-де замічав, що не вистачає теж. Знаків, які оповіщають, які дійсно вказують, теж не вистачає. Просто треба проїхатись, прослідити по місту, може дійсно дехто не додивився. Розумієте, як воно буває? Хто спішить, той завжди спішить, той людей смішить, як говориться. Саме основне, я рахую, що в наш час зараз, наоборот, треба бути найбільш таким вдуманішим в кожну ситуацію, тому що ми строїмо ту країну, треба, щоб вона була дійсно настоящою країною. Я думаю, що поворот на красний світ, от як в Америці прийнято, це дуже удобно. Правий поворот на красний світ. Тобто вони завжди вважають красний, як праву стрілку. Ну, во всяком случае, в Калифорнии так, и это удобно. Разметка должна быть хорошо, она должна светиться, должна хорошо отражаться. В Европе с этим прекрасно на всех дорогах, то есть даже на неосвещенных трассах. Вот я по Испании прошлым летом проездил несколько тысяч километров по ночам. Замечательно, все видно. И отбойники, и разметка. Кстати говоря, полезные вещи – это если разделительная полоса с насечкой, если ты случайно заезжаешь, вибрация чтобы была. В Финляндии практически все дороги так устроены. Там, если идет полоса разделительная, на ней делают насечку. Если ты засыпаешь за рулем, и тебя выносит на встречку, у тебя начинается вибрация. Так что очень много чего можно перенять в Европе. В России не нужно. Нужно побольше пешеходных переходов нарисовать, потому что пешеходные переходы – это проблема в Киеве. Ну и плюс сделать нормальные светофоры, чтобы они, так скажем, не ждали люди по 3 минуты на одном светофоре, а потом за 7 секунд перебегали дорогу. Давайте сделаем из нашей любимой страны, из нашего любимого города ну, действительно, достояние. Достояние на века, чтобы наши сыновья и наши внуки гордились тем, вот, что мы им передали. И дорожную разметку. В Киеве сейчас проблемы с дорожной разметкой, потому что не видно, куда идти по тротуарам, и неизвестно, где они стоят. Нужно все это как бы раскрасить, подкрасить, то разобраться очень сложно. Куда и как идти. Указательные знаки тоже бывают в неправильно расставленных местах, так что нужно тоже как-то их более-менее понятно расставить. Работа
наших служб, милиции тоже нужно, чтобы было получше. А то сейчас только много краж происходит, а никто ничего не может как бы вовремя успеть. Насчет знаков, я считаю, что надо больше сделать одностороннего движения, в принципе, потому что когда люди едут, ну, вот, допустим, маленькая улица, и человек просто хочет перейти, и эти две колонны, которые едут в одну сторону, в другую, люди просто, ну, не успевают пробежать, допустим. В принципе, можно поставить, как называется, пешеходку сделать, да, допустим, даже ну, длинную улицу, допустим, взять, ну, просто сделать двустороннее движение и сделать пешеход. Но я считаю, что неправильно, лучше сделать одностороннее. Вот чем уже улица, я считаю, что должно быть одностороннее движение. Могут поехать и три, у нас люди такие, что и три ряда могут сделать в одностороннее. Я, короче, считаю, что проще всего сделать в мелких улицах одностороннее движение, чтобы не было, ну, каких-либо проблем, там, чтобы не было такого, чтобы человек не мог перейти дорогу. Например, ему нужно перейти здесь, а пешеходка за 2 километра. Он же не будет идти туда, бо ему здесь, из-за того, что машины. У меня в городе, допустим, вот возле школы есть, стоит знак «Пешеходный переход», да, и он стоит с подсветкой. В принципе, сам знак, сама табличка идет, и он просто идет, ну, как ну, типа этим ксеноном просто, ну, такой ерундой, типа этот, подсвечивается. Реально, ночью видно только тот белый квадратик. Что на нем нарисовано, это абсолютно не видно. Я считаю, что надо как-то или знаки ниже опускать, чтобы когда фарами светит человек, чтобы они отражали получше будет. Или просто уже как-то более четче разрисовывать, разметку делать на дороге. Потому что человек все-таки в первую очередь смотрит на разметку дороги. Ну, не, ну, знак, понятное дело, но все равно он не будет смотреть ночью вверх, он будет смотреть на дорогу, что на дороге. Может, там человек идет, может, что-то. Поэтому я считаю, что лучше как-то более разнообразить саму дорогу, которая этот. Тем более привилегию перед знаком всегда дорога имеет больше. На мою думку, треба зменшити кількість знаків дорожніх, дуже багато, люди путаються в них, потрібно зменшити істотно скільки знаків. Потрібно ще ввести таку штуку, як поворот направо при червоному сигналі світлофора. У нас хотіли це запровадити, мабуть, бачили, цепляють такі таблички з зеленим кольором. В Європі, наприклад, можна поворачувати направо при червоному сигналі світлофора. Я думаю, слід це зробити. Ну, також, звісно, крім дорожньої розмітки, потрібно зробити нормальні дороги, бо навіть їдеш по Києву і часто потрапляєш до ям, такі неприємні доволі ситуації. Але все доволі, в принципі, ГАІ працює нормально, і дорожня розмітка, ну, не скрізь присутня, хоча має бути, звісно. І, ну, знаки, в принципі, відповідають з дорожньої ситуації. Звичайно, на даний момент я вважаю, що в Україні досить складна ситуація з дорожніми взагалі правилами і знаками. Але, мабуть, найбільша проблема стосується доріг саме, адже їхня якість не відповідає таким би стандартам, якими вони мали бути. Хотілося б це в першу чергу покращити. Але можу сказати, що зараз є досить непогана тенденція. Це те, що в Україні започатковується національна поліція, яка має з червня місяця вже почати працювати. І, ну, це слугує дуже великим плюсом для нашої дорожньої системи взагалі. У мене є декілька знайомів, які зараз навчаються там і хочуть здобувати ці знання. І насправді вони кажуть про те, що хочеться змінити цю систему. І вони зсередини, самі ці учасники, розуміють, що це дуже потрібно і це буде великим плюсом. Тому я вважаю, що позитивна тенденція є і надіюсь, що вона буде розвиватися і надалі. Як на мене, дорожня розмітка, вона є не завжди повноцінною. І в деяких місцях, де вона дуже навіть необхідна, вона відсутня. І саме для пішоходів іноді існує проблема тому, що немає переходу, де вони мали бути. І дуже важко знайти місце, де можна без проблем, без порушення правил дорожнього руху, перейти дорогу. І ще, звичайно, чого не вистачає, на мою думку, це велосипедних доріжок. Адже, наскільки я знаю, в Києві їх є 3 чи 4 таких функціональних, а решта велосипедисти, як ми розуміємо, це дуже такий плюс для взагалі для дорожнього трафіку і для здоров'я населення. Але їх, на жаль, немає зараз. Я надію, що зараз вони також мають розвиватися. По-перше, треба зробити дорогу для велосипедів, це просто неодмінно. А з приводу дорожньої розмітки, то мені здається, якось її більше треба зробити, бо пенсіонери, чесно кажучи, може хтось ним не побачить, щось там, ну, не знаю. Це треба, тобто, відновити всі дороги, бо у нас дуже погана з цим ситуація. Навіть ті ж пішоходи, де вже постаралося, а вже його немає, і машина їде собі, не зупиняється. Тому з цим неодмінно щось треба робити. В першу чергу приділити увагу розмітці яскраві і чіткому вивісенню знаків дорожньої безпеки на розв'язках, на складних розв'язках. Якщо хватить грошей хоч на це буде вже добре. Коли зробимо це, будемо далі робити. Всі ми більш-менш були за кордоном.
Тобто подивитися, як роблять там, і зробити так, як у нас. Не ховати дорожні знаки і світлофори за деревами, а повісити їх чітко, щоб їх було чітко видно, як це вимагають правила дорожнього руху. Тобто зробити треба елементарні речі, а потім вже робити більш складні речі. Тому що доволі часто знак помічаєш вже перед самим носом машини, або за деревом, або світлофор висить не так, як потрібно, десь на повороті. Тобто той, хто в Києві привикає до дороги, воно зрозуміло. Приїжджі всі жаліються, що в Києві їздити неможливо, тому що важко орієнтуватись по дорожніх знаках. Є такі місця в Києві, де немає переходів. Тоді є такі вулиці, які вже вулиці поміняли, а немає, не змінили назву, нема табличок. Ну, може, гроші немає. Це як вулиця Боженка. Ми їхали по цій вулиці і немає. Вулицю, говорить, змінили на В'ячеслава Липа чи Липинське. Обновити щось потрібно, ями є поза, як там, посправляти, поза, заасфальтувати ями. Поміняти дуже гарно було, коли в метро передавали на англійській мові зупинки. Відчуваєш, ти в Європі. Ну і зебри помалювати, тому що вже всі постаралися. Вже дивися, немає, де перейти, не бачиш. Потім і треба щось нове, гарне, там гарне якісь додати, щоб всі бачили, всім видно було іноземцям. Ну, я думаю, зараз у нас люди справді стали трохи неуважні, можливо. Ну, не неуважні, якісь більш безпечні, тобто вони перебігають у неположеному місці, вони, тобто вони не звертають уваги на різні ці зебри, на пішохідні переходи. Я думаю, що це неправильно. І, можливо, у деяких місцях потрібно зробити більше розміток, щоб людям було зручніше. Наприклад, я живу у Голосіївському районі, і у нас там будинок, наші нові будинки, і немає пішохідного переходу. Є тільки дві дороги там, де є світлофор, але вони знаходяться далеко. І коли ти хочеш стати на транспорт, ти не встигаєш перебігти, і доводиться переходити через дорогу без ніяких розміток. Я думаю, було б круто, якби в нас все-таки зробили такі як зебри чи щось таке. Потрібно, звичайно, це велосипедні доріжки і доріжки там, де могли б також кататися на роликах. Ну, щоб було більше можливостей займатися спортом, саме не активним таким, ролики, велосипеди. І щоб не заважати людям, да, перехожим. Не налітати на них. Розмітку потрібно, звичайно, що змінювати. Змінювати, пристосовувати. Інколи потрібно ремонтувати світлофори, тому що буває дуже багато дорожньо-транспортних пригод саме по звини того, що немає в певному місці світлофору, немає лежачих поліцейських, так названо. Да? Ось, і тому потрібно насамперед кожному водієві мати певну культуру руху, знати її і виконувати її. Я от живу сам на лісному масиві, я смотрю, що дуже багато місць, де діти как бы бегают по дорогам. Вот. Есть места, где надо действительно поставить светофор. Если уже поставить какие-то знаки, надо так четко поставить, чтобы люди могли посмотреть, не только люди видели, и чтобы водители могли это увидеть. Потому что то, что сейчас разметки какие-то есть, я бы сказал, это еще вчерашний день. Надо немножко усовершенствовать в этом направлении, потому что очень много аварий, я вот смотрю, вот, или дети бегают не в том месте, где надо, или школа, допустим, ребенку приходится с родителями перейти где-то на расстоянии полкилометра, чтобы добраться до школы. Надо все обновить. Для этого, чтобы обновить, должен быть, вот любой человек должен, вы знаете, вот каждый человек должен нести определенную ответственность, чтобы, как вы говорите, чтобы установить эти знаки, чтобы водители знали, куда ехать, по направлению, указатели, чтобы стояли, этим должен кто-то заниматься. Есть для этого дорожные службы, которые вот они должны заниматься, но им надо дать указания, чтобы они этим занимались. Понимаете, должно быть заинтересованность. Если этих заинтересованностей нет, этого ничего не будет. Можно писать письма, можно все что угодно. Этот письма будут они теряться в кабинетах, и ничего не будет сделано. Надо жестко подойти к этому вопросу. Руководитель дал распоряжение, внесли предложение, где, в каком районе, что надо делать, чтобы водитель знал, куда едет, чтобы не включил свой пейджер и путался где-то по дорогам. Вот. Это все-таки техника. Вот. Поэтому я думаю, что этот вопрос очень актуален на сегодняшний день,
что вы этот вопрос поднимаете. Очень много действительно водителей, которые приезжают и путаются, не знают, куда ехать, как заехать. Вот. Поэтому я думаю, что в этом направлении надо, чтобы люди были заинтересованы. Для початку я могу сказать точно одне місце, де світлофора не хватає. Це метро Лівобережна, виїзд на Броварський проспект, і там завжди велика пробка. І там дуже необхідний цей світлофор. Він би дуже серйозно цю розв'язку би, скажімо так, полегшив рух на цій розв'язці. Стосовно знаків і всього іншого, що стосується в місті Києва, зараз машин набагато менше, і проїхати, звичайно, набагато легше. Що я хотів би сказати по світлофорам? Я думаю, що я впевнений, що наші світлофори, які працюють в місті, вони не відображають той рух, який... Що я маю на увазі? Тобто, якби світлофори працювали і мали змогу, скажімо так, рух в часи пік, наприклад, якщо поток транспорту йде, наприклад, з Троєщини по Олени Теліги, то світлофор має працювати в два рази довше. Це ранком, ввечері навпаки. І це б дуже серйозно розгрузило. Вони, наскільки я розумію, працюють в стандартному режимі. Як він працював цілий день, так він і працює. І це, я думаю, це неправильно. Якщо таким чином зробити, то це набагато полегшить рух киян і гостей нашого міста. Зараз буде Великодень і знову ж таки будемо наносити фарби. Але можна було б трошки витрачити гроші на більш якісну фарбу, на більш новіші технології. Тим паче зараз існують ті фарби, котрі дозволяють ще й світитися в темряві. І тоді б ми зекономили на цьому певний час і не було б витрачено марно стільки роботи. Щодо вказівників, по-перше, я хочу сказати, мені здається, що вони повинні бути не на одній мові, не тільки державного, але ще як мінімум на англійській мові. Тому що це, якщо ми якось до шаблонів європейської столиці наближаємося, мені здається, що це нормативне таке зобов'язання, це повинно бути. Щодо матеріалів оцих усіх знаків, зараз вони у нас металеві, хоча можна було б заощадити і влаштувати пластикові, або ж з переробленого пластику також можна було б їх влаштувати. Тому що, по-перше, металеві вони ржавіють, а по-друге, їх крадуть. Розмітка дорог в Украине оставляет желать лучшего. И, к примеру, в близлежащей стране, в Белоруссии, она гораздо лучшего качества. То есть мы ездили с товарищем приобретали товар, и там разведка даже в ночное время, то есть ее очень хорошо видно, она отражается. В отличие от многих дорог в Украине, есть, конечно, такая нужда, необходимость в том, чтобы обновить, изменить. Я полностью согласен с тем, что сделать ее качественной. Он говорит, мы не настолько богаты, чтобы приобретать дешевую разметку. Да? То есть, если ее уже сделать, чтобы она была качественной и достойной европейских дорог. Дорожные знаки, я не специалист в этом вопросе, далек, но я думаю, конечно, имеет смысл заменить, во-первых, может быть, даже пересмотреть их установку, потому что как водители часто сталкиваются и слышишь от них нарекания по поводу того, что знаки не совсем в тех местах. Насчет разметки дорожных знаков, тут абсолютно не нужно думать. Есть уже опыт стран, которые это все проходили, просто надо взять и сделать так же, как и у нас, и все. Розмітка в Україні на дорогу залишає бажати кращого, тому що кожен рік її поновлюють, кожен рік виділяються кошти на неї, але кожен рік вона псується. Чому б не зробити один раз її так, щоб можна було один раз зробити і більше не перероблювати? Те саме і щодо дорожніх знаків. Кожен рік їх встановлюють, кожен рік їх міняють, вони псуються. Чому б теж їх не зробити такими, щоб їх не довелося міняти?